би хотів від себе особисто, від кожного з вас, нашого, що тут присутніх і по цілому селі, всі, що приходили до місця з інших сіл, хотів би занести Богу і подяку за той великий дар, дар святої місті і за ця нашого селя, що голосив нам Слово Боже, найбільше ділився тим Словом Божим. Тому що це має дуже таку прекрасний дар таланти Господа Бога. Доступний спосіб говорити великі речі. Бо всі ми знаємо, що ведеш Святого Письма, ведеш Біблії, але для нас вона така велика, що ми, напевно, боїмося до неї так далеко підійти, навіть боїмося стерти брухи з нею. Дуже так в нас є. А ви відкриваєте нам доступність його, близькість його. То, що волення нашим життям, я дякую Богові, що прошу Отця, ви маєте такі Божі Бога. Але і дякую Богові, що ви прийняли від Господа, та й Божа мати в часі посвідчення прийняла такий Божий талант і його помножуйте. Бо багато вашої праці мусить бути, щоб ви мали цей талант, щоб розвивали цей талант. Бо ділитися своїм життям, ділитися частинкою себе, направду. Поділитися може тільки той, хто має. Направду, тільки той, хто має, може чимось поділитися. І ми, нами поділившися, дали нам той завдаток. І ми вже маємо той великий дар. І за вашим прикладом, ми теж маємо ділитися. Ділитися своїм життям, ділитися Словом Божим, ділитися Божим благодаттю, яку люди мали достатку через помноження Божого Слова. Тож, нехай Господь вам благословить вашу маму, благословить ваших братів, сестер, благословить вашу родину, благословить наших братів, що працювали з молодю, брата Петра, брата Михайла, брата Ігоря, що вже відповів нас, благословить ваших батьків, ваші родини, ваші брати, сестер, благословить вашу нашу спільноту, наше згромадження, благословить ваше служіння і помножить ваші дари з троїцею спасення наших душ. Тож нехай Господь у своїх широтах дасть вам всіх вас. Ви кажете, що ми з вами поділилися, але нагадаємо собі святого Господа Петра. Казав, ми всі їмо духовне, а не вистачимо можна. Щирості нашого серця, тими невеличкими дарами тілесними, але то є всьому нашої щирості нашої душі. Навіть Бог Господь наших отців, проповідників, це місцяра, братів, їхні родини, і створює мої маєтка. Дуже раді, приїжджайте ще до нас.
Дякую. Прочитати і виконати там, що там написано.